Федор Петрюк. Знаєте, інтересно читати Анатолія Кралевського твори романтичні, бо кожне нове оповідання – то якийсь фрагмент із історії карпато-русинського народу. От в тому плані інтересне оповідання Федор Петрюк. Ко такий Федор Петрюк? Що то? Чом? Но мені вдалося рішити одну маленьку задачу. А як Анатолій Кралевський прийшов до того, що написав оповідання Федор Петрюк? Адже тут ми попозираємо на сюжет, ідеться за те, що на нашу землю заходили татари. В 1717 році на нашу землю заходили татари, вояки, військо і зробили много бідин про наш народ. Але історичних якихось документів Анатолій Кралевський не мав за то собиття. Було фрагментарне. То було декілька пар місяців, коли вони прийшли і пак їх видриляли з Подкарпаття і втекли. От мені прийшлося рішати задачу, а що фактично стало тим основою, де Анатолій Кралевський начеряв історичні факти. Бо це оповідання на історичну тематику. І Анатолій Кралевський єдин, я ще не пам'ятаю других писателів чи других істориків, які би колись в історії Подкарпаття говорили за татар, котрі приходили на нашу землю. І от що мені вдалося знайти. В Мукачевському монастирьові. Анатолій Кралевський жив у Мукачевському монастирьові. Поміж ті книжки, які там були в бібліотеці, була одна Острожська Біблія із 1581 року. Книжка була стара, не мала зачатку, але от 1580-х років, от 16 століття, вона була в руках многих священників. Десь вона була у Лалові, селові такої, так, перейшла на другі. І на полях священники, які тримали ту книжку, кожен у свій час робили деякі замітки. Так, то та Острожська Біблія, котра була у русинських священників, інтересна, бо від року до року кожен священник робив деякі записи, і ми можемо знати, чим жило наше Подкарпаття. Ну, я пару таких виписав про себе, приміром. Приміром, року Божого 1724 так сливи були зродили, що аж ся дерева поламали. Представляєте? Або року 1709 зима барзо зла бисть. Вінниці, оріхи волоські, борозкви, озиму сівбу все погубило. Так, була доста студена зима. А року 1729, місяця Децембра 4-го, земляся трясла вельми страшно 9 рази одної ночі. То значить, і то було вночі з середи на четвер діялося тоє у Вонігові. То значить, там вулкан був. І много таких других. Приміром, 1724-го через всю зиму не було снігу. От поміж такі записи, я знайшов один запис, котрий говорить, року Божого 1716-го татари на угорську землю виходили. То значить, Анатолій Кралевський тримав у руках, мусив тримати цю Біблію Острожську, стару. І він читав тот фрагмент, читав тот запис, що татари на землю угорську заходили. 1716 рік, і нараз моментально, як писателя, який інтересувався і історією, у нього виник деякий сюжет про те, як русини будуть боронити свою землю, будуть відстоювати свою землю проти татарам, котрі якраз прийшли. Ну і от так се появило оповідання Федор Петрюк, повість із Марморошських гор, де автор не пише історичне оповідання, це і такі філософські роздуми, філософські такі на проблеми моралі, етики, проблеми зради і фактично вірності. Вірності у своїй землі, зради своєї отчизнини. І інтересно, що оповідання називається Федор Петрюк.
той антигерой. Чоловік, котрий зрадив свою землю. І от автор не дає йому можливості умерти. Він би, може, і хотів умерти. Бо йому тяжко жити поміж щасливих людей, котрі боронили свою землю, котрі спасли свою землю від татарів. Татари, як союзники османських турків, коли їх турки або турецький паша кликав на війну, вони мусили, хотіли це не хотіли, мусили йти на війну. І от коли почалися у 1716 році, почалася така активізація тої османсько-австрійських війн, чи тої війни, то часть татарів прийшла на нашу територію, аби рабувати, ну і головне, вони хотіли чим скорше набрати, чим більше людей брати у рабство. То значить, увести їх із собою у Турцію, щоб продати як рабів, продати на таких рабських базарах. То була часть економіки Османської імперії, і це був товар, і якщо то були красні молоді дівки, то їх можна було дарити султанові, так, це був добрий подарок при султана, аби його на свій бік перетягнути. Кіть кампанія воєнна була неуспішна або не в ушиткому успішна. Це був добрий товар, добрий презент, щоб робити собі деяку кар'єру, коли ви декому понукнули, що можете такий презент чоловікові чи там тій особі дати. Ну і розказується за те, що Федор Петрюк фактично розказав тим татарам, котрі не розуміли на наших традиціях, на наших святах, він розказав, що коли можна найбільше молодих красних жон і дівок взяти у рабство? На храмове свято. Бо на храмове свято до тої церкви прийдуть люди не лише з того села, прийдуть сусіди, так? Прийдуть з дальшого села, котрі за горою знаходяться, да? Коли з далекого, може і 10-го села прийдуть на храмове свято, бо така традиція. І коли вони прийдуть до церкви, рано-раненько, коли буде йти служба, бо служба Божа, от тоді треба напасти на то село, на ту церкву, і можна удасться, і все буде успішно, єдним махом взяти скоро вшитких тих молодих людей у рабство. І Федор Петрюк, він прийшов до татарського війська і за гроші, бо він хотів мати гроші, у нього на першому плані було самому розбагатіти і спасти своє життя. Він якраз прозрадив ту ідею, що на храмове свято напасти на русинське село. Кінчиться оповідання, як воно й мало би кончитися у романтичному оповіданні, у такому романтичному ключі. Молоді люди, котрі любилися, ані не думали, що в їхньому житті буде таке випробування, вони вшитки стали на защиту своєї землі. Вони організували військо, вони відбили напад татарів, вони визволили многих із тих людей, котрі вже уводили в рабство, але не вшитких. І вони мусили йти аж до Адріанополя. А Адріанополь в ті часи був друга столиця султана Османської імперії. Ну, як перша і друга, так? Аби там вночі визволити іще часть наших тих молодих людей, котрі були в заяттю. Все скончиться успішно, молоді люди висвободять свою землю, вони будуть будувати своє щастя на цій землі. Ми будемо бачити, як вони вінчаються у церкві, ми будемо бачити, які вони щасливі, вони наконець-то на свободній землі, на своїй землі свободній, вони фактично обрітають щастя. І Федор Петрюк, який зрадив не свою отцюзнину,
у першому разі, він ані не знав, що перша особа, котру він у рабство вивів, то була його дочка Іринка. І от на кінцеві оповідання ми бачимо, як він просить, він пробує перед тим, вже старий чоловік, який годен уже умерти, але він пробує випросити у неї прощення. І один раз він ціле своє життя глядає її, і раз автор описує послідній розділ, 3 літа минуло от того часу, а ласкаве небо одарило новоженців наших здоровими діточками, повним щастям сімейственної жизни. Одного вечора якийсь чужий воз станув на дворі Сави і Адама, а із нього зняв повозчик-селянин одного недужного чоловіка, в котором Пелагія на перший погляд познала злославного колись-то, а тепер нужденного Федора Петрюка. «Прости мені, добра Пелагія, тяжку мою провину», почав он трясучим голосом перепрошати, «бо зри я умираю, а умираю, як оскиталець от всіх повержен. Всему виною була нещасна Франка. Но призві мені скоро любезну мою доч Ірину. Най узрит останній раз недостойного отця свого». «Что слышу? Вы, батько Ірини?» — возгласила удивительним голосом Пелагія. «Так єсть, я отець їй, і вже 2 літа, як іщую, которую їм перед часом ізгнав з матер'ю, і недавно за марну користь доставив до рук татарам. Но таки я отець їй. Хочу її видіти ще раз перед смертю». Чим надбігла Ірина, Петрюк помер. Тобто автор не лишив йому шанса перед смертю випросити прощення у своєї дочки. Так автор закінчив своє оповідання Федор Петрюк, де, як я вже говорив, є і історичний контекст, і проблеми моралі, і проблеми такого патріотизму русинських людей.